чеширский котик, скажите, пожалуйста, куда мне отсюда идти? А куда ты хочешь попасть? А мне все равно, только бы попасть куда-нибудь. Тогда все равно, куда идти. Куда-нибудь ты обязательно попадешь. 27 січня 1832 року у містечку Дерсбері графства Чешир в родині англіканського священника Доджсона народився хлопчик Чарльз Лютвіч, якого чекала світова слава. В історію він війшов як Льюіс Керрол, культовий автор «Культової Аліси». Чарльз Лютвіч Доджсон – професор Оксфордського університету, фотограф, обдарований математик, філософ та логік-новатор. Він на багато років випередив свій час, але не науковими працями, а своїми фантастичними оповідками. Небагатьом відомо, що Чарльз також мав сан священника. Несподівана слава і загальне визнання стали справжнім випробуванням для нього. Чарльз все життя страждав від нерішучості і затинання, уникав нових знайомств, але любив писати листи і маленьких дітей. Він був справжнім другом для дітей, малював кумедні малюнки та невтомно розповідав їм казки. Час від часу він зупинявся і казав: «На сьогодні досить, решта після». Після вже настало, голосили діти. Серед них були і доньки декану Оксфорду Лідела – Лорін, Аліса та Едіт. П'ятниця 4 липня 1862 року стала чарівним днем не тільки для сестричок Лідел, а й для всієї англійської літератури. Чарльз разом з дівчатками вирушили на пікнік. Там непосидюча Аліса стала вимагати розповісти цікаву казку. Дівчаткам вона сподобалася, адже у героїв були їхні імена та тих, кого вони знали. Папуга Лорі, орля Ед, птах Додо Доджсон і, звісно, чомучка Аліса. Ой, в житті не бачила такої глупішої компанії. Ні, скоріше відсюди в сад. Через три роки після доленосного пікніка Чарльз подарував Алісі перший авторський примірник своєї книжки. Він змінив назву з «Пригод Аліси під землею» на «Алісу в країні див». В цьому ж 1865 році під псевдонімом Льюіса Керрола було опубліковано «Пригоди Аліси в країні див». Дивовижна, філософська та складна казка про Алісу припала до смаку і дітям, і дорослим. Виникло безліч гуртків шанувальників Аліси. Книга увійшла в шкільний курс. Її захоплено прочитала навіть сама королева Вікторія. Англійці вже друге століття вважають Алісу книгою номер один. Вона ввійшла в мову і свідомість англійців так, як ніяка інша. Ті, хто не знають білого кролика чи чеширського кота, врешті не знають Англії. Через 6 років світ побачила друга книга «Аліса в задзеркалі». Попит на продовження улюбленої історії був неймовірним. Фантастичні казки Льюіса Керрола перекладено 125 мовами і 40 разів екранізовано. По пригодам Аліси також створено мультфільми, театральні та балетні постановки. I'm clearly Alice, and I'm the Mad Hatter. Написано ряд картин і навіть створено комп'ютерні ігри. Дивовижні казки про Алісу ніколи не втратять популярності. Це твори на виріз. Верхній шар для дітей, глибше – для дорослих. Отже, знову і знову читайте і насолоджуйтесь безсмертними творіннями Льюіса Керрола.